До співробітників системи безоплатної правової допомоги звертаються учасники бойових дій з питаннями щодо одержання санаторно-курортного лікування. Відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, право на одержання санаторно-курортної путівки мають право учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, а також члени сімей загиблих. Для того, щоб одержати санаторно-курортну путівку, необхідно звернутися до підрозділу з питань соціального захисту райдержадміністрації, виконавчих органів місцевих рад і стати на облік як особа, яка має право на санаторно-курортне лікування. Після цього до органу соцзахисту необхідно подати наступні документи. Копії та оригінал паспорта, заява про одержання санаторно-курортного лікування, медична довідка за формою 070О, посвідчення учасника бойових дій особи з інвалідністю внаслідок війни та документ, що підтверджує безпосередню участь у антитерористичній операції, копія військового квитка. У випадку, якщо орган соціального захисту населення не має можливості одразу забезпечити санаторно-курортним лікуванням особу, вона має право звернутися безпосередньо до закладу санаторного, повідомити про цей заклад орган соціального захисту, після чого перевіряється відповідність закладу на відповідність вимогам чинного законодавства, і після цього укладається тристоронній договір між особою, яка потребує санаторно-курортного лікування, адміністрацією закладу санаторного і органом соціального захисту населення. Звертаю увагу, що оплата вартості путівки здійснюється тільки після проходження всього курсу лікування. Тому, якщо якість послуг незадовільна або з якихось інших підстав особа не бажає продовжувати лікуватися в цьому закладі, вона може його змінити, повідомивши про це орган соціального захисту населення. Крім того, діючі військовослужбовці та військові пенсіонери не повинні звертатися до органів соціального захисту. Вони забезпечуються санаторно-курортними путівками їхніми силовими відомствами. Також слід акцентувати увагу на тому, що законодавством передбачена компенсація за невикористану путівку, яка виплачується через 2 роки після подачі заяви про одержання санаторно-курортної путівки або про виплату компенсації за умови, якщо за цей період особі не надавалася санаторно-курортна путівка.